Безкрає поля та великі болота. Таким Олександр Анохін згадує Краснолуч 20-х років. Маленькі будиночки, неосвітлені вулиці та брудні дороги. Олександр Сидорович вперше побачив місто таким. Обикновенний поселок, робочий поселок. Олександр Сидорович живе в Краснолучі майже все життя. На кілька років переїздив до іншого міста, але повернувся до краю, що став рідним. Тут родина Анохіних побудувала житло, знайшла роботу та друзів. А Олександр Сидорович захопився історією. Багато років він збирає архівні відомості, записує власні спогади, цікавиться минулим. Це все була степ широка, роздольна. От тут, де ми з вами живемо, була пыль, целина, а вот тут, где конец микрорайона и посадка вот эта, была непроходимое болото. Олександр Сидорович не виходить з квартири вже більше 20 років, тому не знає, як змінилось місто за цей час. Раніше ж міг розповісти, що було колись на місці цієї чи іншої будівлі, де розташовувались перші школи, лікарні, магазини, державні установи. Больниці у нас було в місті дві земських, так називаємо. Одна Хрустальна, а вторая була на шахті 17-й. З особливим болем Анохін згадує часи Великої Вітчизняної. Каже, що напередодні війни місто було гарним, а з настанням Другої світової Краснолуч перетворився на руїни. Чорні дні окупації стали важким випробуванням для мешканців. Період воєнної окупації, частина зданів була розрушена. О том, що війна приближається к концу, об этом знали всі. І воєнні, і гражданські. Сказав, що війна перешагнула на територію Германії, на поступах Христову, вже було ясно, що війна от-от повинна закінчитися. Окончилась війна, люди ліковали. Зелені парки, новенькі мікрорайони, працюючі підприємства – це спогади Олександра Анохіна пізнішого періоду. З радістю та гордістю ветеран згадує часи розквіту та розбудови міста. Каже, чимала заслуга в цьому тодішніх очільників Красного Луча. Пам'ятаючи колишнього, Олександр Сидорович вірить, що майбутнє у міста може бути світлим та радісним. Тільки треба, щоб люди об'єднувались в цьому бажанні і не забували славетного минулого батьківщини. Ірина Койбіда та Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».